На Львівщині правоохоронці виявили літальний апарат, яким, ймовірно, перевозили контрабандні цигарки. Шум його двигуна близько 3-ї ночі почули польські прикордонники. Відразу зв'язали з українськими колегами. Відстежили маршрут мотопароплана, той приземлився поблизу Віжомлі Яворівського району. Про це правоохоронців повідомили місцеві жителі. По гарячих слідах затримали двох громадян України на двох автівках. У причепі знайшли мотопароплан. Документів на нього та жодних дозволів літати затримані не мали. СБУ відкрила кримінальне провадження за незаконний перетин кордону.